З любов'ю, з Вроцлава. Вагома частка мешканців цього польського міста – українці. Тамтешні й учасники гурту «Карбідо». Відомі нам передусім завдяки співпраці з Юрієм Андруховичем польські музиканти вже другий рік поспіль організовують фестиваль «Вроцлав Юкрейн» і запрошують на нього українських митців. Хочемо, щоб ці артисти українці співпрацювали з польськими артистами, więc запрошуємо, наприклад, такі проєкти, які сам польсько-українські. Це можуть бути артисти з України, які співпрацювали з польськими митцями. Так як ми, до прикладу, з Юрієм Андруховичем. Намагаємося ініціювати подібну співпрацю, щоб українці з поляками і поляки з українцями разом реалізували різноманітні творчі проекти. Мешканців України, щоб спільно творили якісь нові проєкти. Учасником минулорічного дебютного фесту був Юрій Андрухович. Тоді саме презентували їхній спільний із «Карбідо» вже п'ятий за ліком альбом «Літографія». Був і Сергій Жадан. Адже гаслом обрали «Вроцлав, Україна, вхід на схід». Тепер воно лунало, як зроблено у співпраці. До речі, зроблено чимало. Бо ж про сучасних українських митців тут знають значно більше, ніж у нас про польських. Наступна артистка. Niestety, bardzo przepraszam, dopuściłam się błędu w jej nazwisku. To jest oczywiście Marianna Kumecka, a nie Kumelska. To jest pianistka. Стипендіати Державної програми підтримки культури «Гауди Полонія з України», творчою резиденцією яких став Вроцлав, презентували результати своєї праці в експозиції під назвою «Мікрокосмос». Серед стипендіатів – і франківці. Терміново робимо дошок від дощу, тому що обіцяли нам великий дощ. Ми бачили його, цей дощ. Такого не повинно було бути. Да. І викручуємось, щоб проектори не намокли, бо проектори в оренді страшно дорогі. А що показуєте? А показувати треба дивитися, це однозначно. Це буде програма Unsilent Bro, музика Віктор Новожилов, він же Ксаора Івано-Франківська. Так. Віктор Новожилов цього року подався на програму Гауди Полонія, яка фінансується польським урядом для митців. І він у нас стипендіат цієї програми, стипендія Гауди Полонія. А ми від же група Куб з Івано-Франківської робимо відеопроекцію. Віджей мапінг на цей чудовий дворик на дві стіни. Це дуже довго готувалося, це все діло. Ні, 3 хвилини. А відео? Три хвилини це дашок, я маю на увазі. А відео, яке от вони готують до цієї презентації? Ні, 3 хвилини. Все по 3 хвилини? Так. А ваш проєкт? 4. Насправді, Віджей група Куб працювала майже безперервно упродовж 4 діб. І робити доводилося всіляки. Ти що там робиш? Так. Я так і думала. Тільки задля цього всі й приїжджають сюди. Якщо жарівка то десь зіпсувалась, то можемо вкрутити, викрутити, але ну і потреба. Так, треба, так. Аудіовізуальний проєкт, інспірований Вроцлавом, а це місто надзвичайно надихаюче, створений під керівництвом того самого Томаша Сікори, засновника фестивалю «Вроцлав Юкрейн» і представника фундації творчої діяльності «Герметичний гараж». У неоновому дворику, атмосферному до неможливості, вони освітили й озвучили по-новому місто, що не стихає ані на мить. А це вже пікнік на острові. Теж у рамках другого фестивалю «Вроцлав Юкрейн». Гурт «Дегадана» з двома фронтвумен – польською електронницею Дагою та українською. Можна вірити, що через одне і через друге. Саундчек провести ще встигли. А от пенсії не пощастило. Чи навпаки? Ми вже 10 років, як ми стараємося нашої культури і польсько-українського пробувати в цілому світі. І раді, що можемо тепер на одній із земель рідних заграти. Що ви привезли? У вас якісь нові альбоми, нові пісні, я чую? Ми в основному сьогодні будемо грати наш останній альбом «Меридіан» 68. Але теж будуть твори, які будуть абсолютно новими. І сподіваємося, що нам вдасться разом помузикувати з усіма вроцлав'янами і не тільки.
сьогодні ми виступимо в такому більш ширшому складі. До нас доєднається квартет духових інструментів. А взагалі Дагадана – це дуже динамічний проєкт. Дагадана – це постійний пошук, але головне – це радість від того, що ти робиш, і радість від того, що ти можеш ділитися з людьми, які приходять на концерти, які є відкриті до музики. Куди вже відкритіше. Франківська пенсія підігріла вроцлавську публіку на славу. Співтворцями тут є всі присутні. Вроцлав цікаво качає пенсію. Земля тверда. Бруківка тверда. Така і франківська, до речі, дрібосенька. Або це мармурова така гранітна, а в нас такої мало. Так? І тут був пройшов дощ, і в принципі після дощу теж класно. Хребет, як його, масаж. Масаж чарівний. Річки, ну, люди якісь є, які розуміють і щось там ловлять з пенсії. А мені кожен раз дивно, коли навіть одна людина бере участь, а тут не одна. Ви завжди на пенсії майже? На вуличній музиці приїздили були? Як є можливість приїздити. Чому? Чому ви не пропускаєте? Бо той найкращий в світі. І ще до завершення другого фестивалю у організаторів є уже план на третій. У складі свого гурту «Карбідо» вони хочуть запрезентувати спільний проєкт із культовою українською дахабрахою. Граємо гораз тільки 3 роки тому в Києві на Гогольфесті. Ми грали досі лише один раз у Києві на Гогольфесті. І нашим нездійсненним досі, але цілком реальним у майбутньому бажанням є презентувати той самий проєкт іще раз. Цього разу уже в Польщі. Тут, на нашій річці Одрі, на одному з її островів. І не обов'язково на цьому. Там трохи далі теж є цікаве місце. Такий уже маємо план. Дахабраха дуже бажана і очікувана тут, але невідомо, чи вони матимуть час, бо у них зараз стільки всього. Ну, якщо не наступного року на фестивалі, то якось пізніше ми це обов'язково зреалізуємо. Дахабраха дуже хоче, але невідомо, чи часово буде могла, бо вони там мають дуже. Але як не в цьому року, то може ще в наступному.